Вітаю, колеги стрілки, а також ті, хто цікавиться вогнепальною зброєю, а особливо на базі Р-15. Сьогодні, як і обіцяв, хочу зробити невеличкий огляд свого кастому, збірки кастомної Р-15, але мова буде не про ось цю Р-15 на базі Diamondback, яку я розігрую в себе на каналі, а показую лише для того, щоб нагадати вам коротенько правила участі в розіграші ось цієї Р-15. Мінімальний вхід в лотерею від 200 гривень. Скидати можна на банку, монобанку. Посилання будуть знизу під відео. І коротенько про те, що зразу мене порадило, що за перші дні ми зібрали майже чверть потрібної суми, щоб відбувся розіграш. І зараз так трошки зійшло на нівець. Я так розумію, що всі люди, хто мене дивились, вони вже прийняли участь, але чомусь не хочуть поділитися з тими, кого можливо зацікавить теж прийняти участь і мати шанс виграти ось таку Р-15 всього за мінімум 200 гривень. Деякі зробили більші взноси там, але я так просто більшість із тих людей я знаю, і вони, скоріш за все, не для того, щоб мати собі цю арку, а скоріш за все, просто щоб мене підтримати. Придбали по 5, по 10 квиточків і таке інше. Я ж хочу, щоб люди мали можливість, можливо, хтось хоче, але не може купити за повну її ціну, виграли собі таку R15, тож, будь ласка, діліться посиланнями на те відео розіграше, посилання додатково вставлю першому коментарі прикріплю. Чим більше людей буде приймати участь, тим більше ймовірність, що розіграш відбудеться, щоб потім до мене було претензії, що я не розповідав, що якщо ми не набираємо певну суму до певного часу, то розіграшу просто не буде і доведеться його створювати заново. Тобто ті кошти, які були зібрані, по суті, стануть таким донатом мені на те, щоб оплатити деякі нові комплектуючі вже для нового проєкту. Тобто я не просто так собі гроші збираю, а все-таки хочу збирати кастоми, вам їх показувати, як вони збираються, як вони працюють, і потім їх розігрувати в себе на каналі. Тож, ну, якщо вам цікава така тема, то давайте не будемо це залишати осторонь і все-таки зробимо. Можливо, комусь пощастить і буде все класно. Тому діліться посиланнями на відео по цьому розіграшу. А я все-таки хочу сьогодні розповісти ось про цей кастом. Це не карабін, це вже гвинтівка повноцінна з 18-дюймовим стволом. З такою великократною, можна так сказати, оптикою. І я, чесно кажучи, хотів дізнатись вашої думки, можливо, в коментарях напишете, можливо, така буде дискусія, як правильно ідентифікувати цю гвинтівку в плані, наприклад, американських назв. Тому що є таке поняття, як ДМР, наприклад, Designated Marksman Rifle, або SPR, це Special Purpose Rifle. Є ще така штука, здається, як GPR, тобто General Purpose Rifle, тобто SPR Special, гвинтівка спеціального призначення, а General – це гвинтівка загального призначення. Тобто три таких поняття, як його назвати, не знаю, можливо, хтось підкаже, тому що, наприклад, Designated Marksman Rifle – це гвинтівка звичайно піхотного підрозділу, тобто це призначений марксмен підрозділу, який має гвинтівку трохи довшу, ніж загальна, там, наприклад, М4 і так далі в підрозділі. Патрону у всіх практично один. Наприклад, та ж сама СР-25 від Knight Armament мала 5.56x45 калібр. Єдине, що не мала, вона автовогню, був довший ствол, 16 або і 20 дюймів, ну, частіше всього 16. Можливо, 18, і з якимсь глушником вона була.
Також М249 в підрозділі, всі вони, і М4 мали всі один і той же калібр, що було зручно в підрозділі для взаємозамінності по боєприпасам. Тобто не було плотанини. Але, на жаль, цей кастомо, так як ви його зараз у мене бачите, з прицілом, з сошками, з глушником, сам модератором, єдине, що порожній магазин важить рівно 6 кг. Якщо магазин докидати ще набою, буде 6 копійками. Це для марксмена Designated, ну, буде, мабуть, важко бігати з таким карабіном, тому я більше відношу все-таки, скоріш за все, або Special SPR, тобто, тому що General, чи, по-моєму, General, GPR, є ще така категорія, ну, не знаю. Давайте вам трошки розкажу, що я сюди начіпляв, і ми вже там тоді вирішимо, що ж це таке я зібрав. Зразу скажу, що багато хто каже, таку бленду несипу візьми, воно не потрібно. Не, мені подобається зовнішній вигляд. Я її збирав, цю гвинтівку, в основному стріляти там 100, 200, 300, можливо 300 плюс, там 500, можливо буде колись 700 метрів, побачимо. Поки що нема таких особливих стрільбищ, максимум 300, там кудись їздити далеко, дорого, не знаю, побачимо. Почну із ствола. Ствол тут 18 дюймів, Daniel Defense, 1,7 твіст, патронник 5,56, 2,23. Тобто я свого часу, коли зібрався купувати ствол, я дивився, які є в продажу, бачив, ствол був з нержавійки, теж 18-дюймовим, з патронником Wild. Класний, майже спортивний патронник. Але проблема була в тому, що там була довжина газової системи Middle. Тут довжина газової системи Rifle, тобто як у М16, фактично, єдине, що ствол на 2 дюйма, тобто близько 6 сантиметрів коротше. Ну, а учитуючи, наприклад, саунд-модератор, все інше, вона і так, бачите, дуже довго виходить. Але все-таки сьомий твіст для такої довжини ствола, ну, доведеться доволі важкі кулі використовувати, але це і краще з одного боку для стабілізації на більших таких дистанціях. Тож, побачимо. Хто дивився мої відео раніше, пам'ятає, можливо, я тут міняв деякі елементи, я показував цей ловер, приклад стояв інший. Приклад тут був Махпул UBR, так званий, але там деякі нюанси були, він важкий, і коли він розкладався трохи, то тут така виямка з'являлася. Не дуже зручно було б цілитися. Зараз я поставив приклад від Волтор. Як бачите, це так званий бадсток з такими виступами по бокам. Це вони як і батарейні відсіки працюють, і як піщичник, гарна штука. Тому я, в принципі, вирішив його поставити. Знову ж таки, при регулюванні він зручно відходить, контейнери, знизу тут контейнер є, щось мілке можна покласти, тому що знизу в рукоятці зараз нічого нема, так довелось, до речі, цю рукоятку поставити. Ну, вона мені з одного боку подобається, це Ergo Grip, але, здається, репліка. Вона прорезинна, всередині пластик, зручна, в принципі, дуже ергономічна, і в рукавичках навіть, бачите, доволі зручно тримати, хоча вона і в рукавичках чіпляється дуже класно. Тож, в сам приклад можна ховати якісь там додаткові плюшечки, які в рукоятку, яку махпула, не поставиш, хоча можна кришечку знизу зробити при бажанні, то таке. По зовнішньому обвісу, що ще? Давайте починати ззаду наперед. Труба буферна, карбайн довжини, до речі. Strike Industries, гайка труби, теж Strike Industries, так само як Endplate Strike Industries, тому що в комплексі вони краще взаємодіють між собою, ставляться, але можна і розкидати окремо поставити. Далі, рукоятка заряджання, теж Strike Industries, але як бачите, вона не двостороння,
Я поставив односторонню, тому що через окуляр оптичного прицілу двома пальцями все одно незручно чіпляти. Ну, я в основному стріляю з правого плеча, тому заряджати мені, як би бачите, тут charging latch, так званий, тобто застібка педалькам рукоятки, вона одностороння. Йдемо далі. Forward assist. Чи допіхатель так званий, він теж Strike Industries, червоненький. Далі селектор або переводчик вогню, теж Strike Industries, такого більш спортивного призначення, хоча можливо і тактичний хтось його назве, але він занадто великий, мені для тактики такий би не подобався. Що далі? Dust cover або брудозахисна шторка, теж Strike Industries алюмінієва, кнопка скидання магазина Strike Industries. З іншого боку, застібка магазина теж Strike Industries. Вони зазвичай йдуть комплектом, тому можна придбати разом. Я вже перевертав, не показав зразу. Це зазвичай в чорному кольорі затворна затримка, не треш, а вона Strike Industries гарна і зовсім вона не треш. Збільшена педалька затворної затримки, в принципі. Strike Industries, як я сказав, є зараз з такими пластиковими накладками, можна різної довжини ставити, але пластик є пластик, мені не подобається. І всюди, де є з'єднання ці на гвинтиках, все, ну, чим їх менше, тим краще. Краще, щоб це була одна деталь, моя особиста думка. Trigger Guard Cobra, теж від Strike Industries, червоненький. І йдемо далі вперед. Цівка Gridlock HG теж від Strike Industries. Оці елементи, які тут червоні, можна замінити. Добре, у мене глядач побачив одне з моїх відео, де я казав, що хочу замінити ці штуки. У мене, на жаль, були, ну, довгу цівку 17 дюймів я шукав, ствол 18, цівка 17. Але не знайшов з червоними, тож мені довелось брати з титановими, тобто жовтими цими вставками всіми. А глядач побачив, запропонував, давай поміняємося, він якраз хотів титанові. Без питань помінялись, все класно. Йому подяка, що вчасно знайшлися ці штуки. Ну і ручка перенесення теж Strike Industries, але репліка. На ній тут нема ніде позначок, що це Strike Industries. Цівка ця швидкоз'ємна. Я спеціально стараюсь на останні свої кастоми збірки ставити швидкоз'ємні цівки, щоб можна було добратись там до газблоку, ще там ствол подивитись і таке інше. Хоча, чесно кажучи, я теж полюбляв її ставити регульовані газблоки для того, щоб не треба було лазити, наприклад, під цівку. Тому що, щоб зняти цівку, треба зняти саунд-модератор, як мінімум. Тут відносно швидкоз'ємний саунд-модератор, він на різьбі, тобто тут стоїть дульний пристрій, полумігасник. Я трошки пізніше зніму. Полумігасник і саунд-модератор накручується. Тобто, щоб зняти цівку, треба скрутити саунд-модератор і потім зняти цівку. До цього я повернуся ще далі. Що тут такого цікавого? Прицільні, як бачите, під 45 прицільні механічні, так звані бакап прицільні пристрої. Я на деякі кастоми теж ставлю, наприклад, складні, але тут вирішив поставити монолітні, щоб вони не складались, не заважали, не повзли ці похибки якісь, коли вони складаються, розкладаються. Тобто їх раз виставив, пристріляв, наприклад, там на 50 метрів. Ну, це чисто вже коли оптика не працює, то можна допрацювати з механіки. І мені, в принципі, подобається. Тут цілик такий, що можна докупити сюди планочку, на яку поставити, наприклад, коліматор, але коліматор, так само як і оптика, можуть бути пошкоджені, тому механіці нічого не повинно заважати. Знову ж таки, моя особиста думка. Далі, раз уже йдемо по прицільним, оптичний приціл – це Vector Optics Continental 4 на 24 кратності, 56 лінза. Непоганий з одного боку приціл. Хотів брати Vortex спочатку. Venom дивився, там ще якась модель трохи дорожча була. 5
5,26, здається, але, в принципі, ця модель мені порадили, дешевша, але має при цьому і відсоройку від паралакса, і підсвітку сітки, і, до речі, це перша фокалка. Перша фокалка приціл дуже непоганий, тому якось пізніше ще планую по ньому і огляд робити, і постріляти з цієї гвинтівки, тому що рік назад уже пробували, починали її пристрілювати, але не було часу, так ми так кілька разів стрільнули і поїхали. З того часу у мене просто не було часу. Таке от масло масляне. Дуже прикольний моноблок з виносом, полегшений, вітчизняний виробник, харківська компанія Давіка. Тут, думаю, буде видно. З виносом моноблок. Єдиний мінус, що це не швидкоз'єм, тому що, наприклад, в кейс отак все комплектом покласти трошки важко. Тому б швидкоз'єм зняв, окремо поклав, було б зручніше. Але і це непоганий моноблок. Він MSM-02 називається модель. Діаметр труби, до речі, 34. Висота по осі оптичного приціла від планки Пікатіні на апері, це 38 мм. Кут нахилу в даному випадку самого кронштейну 0 МОА, тобто без нахилу, тому що стріляти на 300 метрів я не бачу сенсу ставити якусь здорову, велику не оптику, а ставити оцей нахил. Немає сенсу, тим паче таким калібром, це якби там 308 і вище, там уже можна було, там обов'язково вже треба нахил, тому що тут поправки в цьому прицілі доволі великі по вертикалі, але їх для 223, я думаю, вистачить, а інші калібри, там уже треба буде гратися з цим нахилом, побачимо, як воно буде. Можливо, компанія Девіка, до речі, коли вони рік чи півтора тому прийшов цей приціл, і я, до речі, показував відео на каналі в себе встановлення цього приціла в цей кронштейн, посилання, як не забуду, вставлю, можете подивитись, можливо, комусь цікаво, як от просто на столі виставити гвинтівку, наприклад, і виставити в ній приціл з допомогою ось таких ось же бульбашкових рівнів. Можна виставити. Як бачите, у мене рівень ось тут знизу є і на самому прицілі. Тобто нижнім рівнем можна виставити гвинтівку, щоб вона стояла в горизонталі. Зверху, коли ставиться вже в закріплений моноблок, ставиться приціл, виставляється на ньому теж. Єдине, що треба відносно самого прицілу, виставити ось цей бульбашковий рівень. І тоді можна буде кріпити. Єдиний, знову ж таки, я скажу, що не дуже подобається, що прикручений постійно приціл, що коли я вкладу його в кейс, бачите, ось, наприклад, цей рівень у мене він випирає, а тут і цілик з мушкою, і важіль самого прицілу, вони в інший бік повернуті, тому що так зроблена конструкція, я не можу цей рівень повернути в інший бік, по-перше, тому що він повинен зліва й бути, наприклад, якщо ви з правого плеча стріляєте, ви просто лівим оком бачите, рівень у вас правильно стоїть чи ні. Але коли в кейс кладу, то дуже стирчать оці всі штуки, трошки так незручно. Кейс погано закривається, і боюсь пошкодити ці елементи. Так що треба буде трошки думати, можливо, там у компанії Давіка з'явились якісь інші варіанти. І, до речі, класний прикол, бачите, на самому моноблоці є спеціальні порти для встановлення додаткових, наприклад, аксесуарів. Туди можна поставити як коротеньку планочку Пікатіні. Ось, наприклад, тут бачите, зараз стоїть планка Пікатіні, і на неї у мене встановлений ліхтар. Ліхтар у мене встановлений, це Phoenix TK30. Це так званий білий лазер, в нього дуже вузький промінь йде, і це з точки зору саме стрільби на 200-300 метрів. Наприклад, коли утримається лівою рукою для стрільби, наприклад, утримую я за шахту магазину, я можу так просто, бачите, коротеньке натиснення для того, щоб підсвітити собі мішеньку, після цього зразу здійснити постріл. Зручно, на швидкоз'ємі це все зроблено. От сама планка, тому що частіше за все ставлять ліхтарі ближче до зрізу ствола. Якщо є глушник, сам модератор, то
ще ліхтар бажано виводити вперед, тому що широкий промінь, він затіняється дульним пристроєм, і тоді, ну, ви не маєте повного засвіту від свого ліхтаря, і це заважає і вводить в оману стрілка. А от білий лазер – це прикольно з одного боку. Так, що з цього боку, можливо, я не показав, та наче все. З цього боку все зрозуміло, приблизно так же, як і з правого. Тож, що лишилося ще? Не сказав я, що самі ресівери, тут ресівер Diamondback, нижній ресівер, так званий ловер, Upper – це компанія Anoname. Фактично я брав, не знаю, як він підписаний, але от, наприклад, на моєму карабіні Adam Arms там така сама позначка на Upper є, такий квадратик. Якщо хто знає, це, здається, компанія Brass Forging Company, чи якось так називається. Тобто це кілька є компаній, які займаються упаковкою різних елементів зброї в Штатах. От, наприклад, на першій DB-шці, от, до речі, ось тут, на DB-15, ну, я на огляді розкажу, там компанія Anchor, здається, Anchor Forging, щось там, Manufacture, чи щось таке. Ну, коротше кажучи, трохи різні компанії, через це Lower, Upper між собою мають люфт. Ось, якщо звернете увагу, цівка трошки не впритик підходить до апера. Є невеличкий зазор. Це через те, що різні апери, вони все-таки по-різному. І це і через ствол, який ставиться, трошки по-різному себе ведуть. В результаті барелнад, гайка ствола, так звана, вона стає таким чином, що, ну, от, цівка в даному випадку стоїть не повністю до кінця. Мені це чисто візуально, як перфекціоністу, не дуже подобається. Але це дозволяє, наприклад, сюди простенько на нижнє вухо апера поставити гумове кілечко, яке трохи знімає оцей люфт. Я не люблю, коли це під заднє вухо ставлять ці гумки, тому що задня частина починає підніматись, і затворна рама може почати шкрябати об трубу прикладу. Буферну трубу, вірніше, куди вона заходить. Щоб цього уникнути, я підперед підкладаю, воно все одно, це кілечко рятує практично повністю. Люфту фактично немає, воно трошки пружинить, зате у вас одна лінія залишається, по суті, між апером-ловером і вектор руху самої затворної групи залишається більш такий правильний. Так, я не відкривав тут затворну групу, як бачите, вона такого серебристого кольору. Зараз я відкрию і вам покажу. Значить, я зовні все тут показав, щоб не зупинятись. Ну, добре, давайте я по санмодератору розкажу. Це санмодератор, так званий, два в одному. Теж український виробник, компанія AF Tactical, Angry Fish Tactical. Як бачите, санмодератор, ось такий алюмінієво-магнієвий сплав. Доволі легкий, один із самих легких, мабуть, санмодераторів в Україні. По ньому я теж окремо планую зробити. Ну, а два в одному називається, тому що комплект складається із дульного пристрою, в даному випадку це полум'ягасник такий трьохполістковий, і сам санмодератор ставиться, на нього накручується. Не так швидко, моментально, як, наприклад, якісь там військові зразки, фасти різні і так далі, але все-таки. Ну і давайте я тоді покажу вам заодно, як знімається цівка. Тут просто на цівці важіль знімається, і таким чином у нас знімається цівка. Як бачите, довга газовідводна трубка, чи газова трубка, і регульований газблок від Aero Precision. Тут з кліками, здається, йде. У нього регулятор, але він з переднього боку регулюється. Те, що в мене круговий був від Strike Industries, не дуже мені сподобалось, що такі бренди, як Daniel Defense і Strike Industries, я коли поставив той газблок, він затирав. Тобто він, коли треба було крутити з одного положення в інше, в одному нормально було, а в іншому просто тупо не йшло, не доходило. Довелося займатися напілінгом трошки.
Але я його довів до певного стану, воно почало працювати, але все одно довелось все-таки замінити сюди, поставити низькопрофільний. А той газблок я на інший проєкт поставив, до речі, на короткоствольний карабін, який буду я будувати в калібрі 300 Blackout. Таким чином все ставиться назад. Тут підтискаємо цей важіль і застібаємо його всередину. Все. Так, приклад, як бачите, доволі туго їздить. Я спеціально зробив тут певні такі ноу-хау. Ну, всі їх знають. Дехто клеїть прямо на трубу щось, а я клею сам приклад. Приклеєна та штука була. Спеціальна стрічка, наприклад, для захисту порогів автомобілів та так далі. Така вона зроблена під карбон. Зверху гладенька, тому я її наклею. Один шматочок, другий посередині прикладу там. Власне, їздить, тримається без всяких люфтів, без нічого, не торохтить. Коротше, клас. Ну і те, що мені не дуже сподобалось, я думаю, те, хто дивиться, бачили відео моє по встановленню ОСМ від Лару. Посилання залишу. Але дивіться, який момент. Тобто зараз стоїть на запобіжнику, є невеличкий хід. Якщо зняти з запобіжника, хід трошки більший, це перший стейдж так званий, а потім зрив і залишається ось ця штука. Дуже мені це не подобається, що це двостейджовий наче ОСМ, але він не має регулювань ніяких. Тобто сам користувач не може нічого підрегулювати. Мені це дуже не подобається, тому що в мене є схожий ОСМ, одностейджовий. Він в 2 рази дешевший від цього Лару, але там є регулювання. До речі, мій новий ловер, де встановлений дропин кіт так званий. Кажуть, що такі мені, не знаю, треба перевірити, там прямий спуск, коротше, від Грандпауера. Грандпауера словацького цей ловер. Ну, ОСМ прикольний. Я трошки так понавалював, вже виїжджав на перші стрільби, цю гвинтівку не брав, а от брав дібішку і той Адам Армс із ловером Грандпауер. Дуже сподобався ОСМ. Думаю, якщо ще трошки натренувати палець, можна буде, ну, фулаута не потрібен буде, можна буде навалювати. Коротше, ситуація в тому, що цей ОСМ мені, ну, не дуже подобається, якщо чесно. Чекав від нього більше. Ну, я думаю, для цієї гвинтівки його вистачить навіть за цими ходами і люфтами різними, тому що, ну, тут не треба спліти на ній збирати, тому я його, до речі, сюди і поставив. А так мені по відчуттям дуже непоганий ОСМ. Таке. Стоїть тут в мене буферний модуль, так званий від компанії Armaspec. Ось так він виглядає, хто не знав. Тобто і по номіналу він приблизно як звичайний буфер H2, тому що ось це називається Silent Buffer чи щось таке. Номінал H2 для того, щоб розтягнути в часі віддачу на самій гвинтівці. По-перше, сама гвинтівка важка, вона менше буде стрибати, баланс зміщено на ствол. Менше буде козлити, тобто підскакувати при стрільбі. Товстелезний ствол ви бачили, як лом фактично дасть менше коливання самого ствола, повинен дати. Ну і довга газова система, тобто трошки пізніше повинен відкриватись затвор, тобто заторна група починати рухатись назад, а ось ваші буфер сприяти тому, щоб теж затворна група повільніше відходила назад. Це і пом'якшить і віддачу, і, як я сказав, розтягне в часі саму віддачу. Тобто гвинтівка повинна м'якіше працювати. Тож ви ж знаєте, в М16 там довга буферна трубка, довший буфер,
довша газова система, як тут райфово, тому М16 працює більш не так козлить, як, наприклад, той же самий М4, а короткі арки взагалі дуже сильно стрибають, велика віддача і так далі. Так, покажу. Як завжди, все падає. Рукоятка Strike Industries, як я сказав. Затворна група, не пам'ятаю виробник, там на тубусі було написано якісь, коротше, компанія, яка займається виготовленням надміцних інструментів. І в даному випадку нікель-боровий чи покриття, чи сам матеріал, тобто виготовлена з такої нікель-борової сталі, я б сказав, не знаю, там поправте мене, супроматовці, чи хто розбирається в металообробці. Лічина затвора, тут Carpenter 158, MPI позначка, тобто магніторезонансне тестування на порожнини і так далі, і натиск проходила ця група. До речі, я тут, бачите, лишився пін. Сама група, вона може працювати тут, бути в прикладі без навіть цього піна. Я пін залишив про всяк випадок, наприклад, щоб хочу пізніше спробувати, я замовив, як приїде пласка пружина від того ж Strike Industries, і бафер, в якому можна міняти ваги різні. Тобто зробити його від карбайн ваги до самої важкої, там 150, ну те, що стосується цієї довжини, тому що бафери можуть бути там і 180, і важче, наприклад, у тих же самих пістолетних систем, але ця система не пістолетна, і туди сенсу важкий буфер ставити немає сенсу. Тому якось так. Ну що ж, наче розповів швиденько, що хотів. Якщо в когось залишилось запитання, ви пишіть їх в коментарі. Чим більше буде коментарів, ви ж знаєте, що це краще впливає на розвиток каналу і взагалі. От, старайтесь менше писати мені особисті. Я не проти, звичайно, але просто коли буде вас багато, ви будете думати, чому я не відповідаю, я просто не зможу фізично всім відповідати. Знову ж таки, так я відповідаю кожному окремо, а коли ви пишете в коментарях, можливо, це запитання хтось уже хотів задати, я на нього відповім або прямо коментарем під відео, або якщо буде цікавий якийсь коментар, там пропозиція, я його покажу у відео, буду відповідати, можливо, зроблю рубрику якусь питання-відповідь. Якщо вам буде це цікаво, то пишіть свої пропозиції. Також можете написати пропозиції щодо тестів, можливо, як постріляти, що саме ще розказати по цій гвинтівці, по самому комплексу і так далі, і тому подібне. Речі кажучи, чим більше ваших запитань, коментарів, тим краще. Ну і традиційно підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал. Не забувайте про розіграш кастомної DB15 коротенької 10,5 дюймів. Чим більше ви будете ділитись десь в різних своїх соцмережах з друзями і так далі, тим більша ймовірність, що розіграш відбудеться. На цьому все. Чекаю ваших запитань, коментарів, пропозицій. Ну, а хто хоче мене підтримати матеріально, всі посилання є в описі під відео. Також можете стати спонсором і першими бачити нові відео, які з'являються на каналі. Вони можуть бути як за кілька днів, так і навіть за кілька тижнів до того, як будуть опубліковані. Так що можемо стати гарними друзями. Всім щасливо, дякую, увага.